Все, завтра на дієту. Скільки разів ви чули цю фразу від своїх близьких та друзів після новорічних свят? Тим, хто хоче скинути зайві кілограми, тренери радять робити це поступово, аби не перевантажувати організм. Фітнес-директор та тренер одного із спортивних залів Сергій каже, на час локдауну тренування вдома – єдиний спосіб підтримувати себе у формі. Спеціально для знімальної групи «На часі» Сергій не тільки розповідає, а й показує основні правила, що підходять майже всім, і які можна зробити вдома. Зазначає, перед тренуванням обов'язково потрібно розігріти м'язи. Це може бути просто ходьба або медленний біг. По-хорошому можна робити небольшими інтервалами, там 2 хвилини ми працюємо, минутку відпочиваємо. Далі переходимо до основних вправ. Одна з таких – віджимання. Сергій показує різні варіації – від найпростіших до стандартних, від полу. Потім скручування на прес, не забуваємо і про ноги. Це, звісно, присідання. Присідання можна виконувати вдома, в гостинице, де знаходиться. Тобто вони не потребують ніяких доп. Інструментів, доп. Інвентаря. Є ви і ваше тіло. Присідання є тим средством, яке більше всього, лучше всього сжигає калорії, укріпляє ваші сустави і мишці вашого тіла. Тренер радить на перших заняттях не перевантажувати себе, ускладнювати вправи поступово. А запорукою гарної фігури називає не тільки силові елементи. В основних три кита у нас є. Гибкость, сила і виносливість. Починаємо завжди з виносливості. Тобто ми розганяємо свою систему, свій метаболізм путем кардіороботи. На второе місце я б поставив упражнення, розвиваюче подвижність нашого тіла, тобто гибкость. Це, опять же, комплекс упражнений, їх небагато, які потрібно робити там, 1-2 хвилини на кожну позицію. В течение дня там може бути 8-12 хвилин, скільки вам дозволяє часу. Ну і на місці третьому я б поставив силу. Это уже базовые основные элементы – приседания, отжимания, подтягивания, тяги, наклоны. Втім, гарна фігура та добре самопочуття залежить від фізичних навантажень лише наполовину. Значну роль відіграє і харчування. Після святкових застіль організм обов'язково потребує розвантаження. Проте дієтологи радять не виснажувати себе голодуванням чи дієтами. Краще включити до свого раціону рибу, яйця та сир, адже це джерело білка, який неабияк потрібен організму. Треба вживати фрукти та овочі, бо в них міститься клітковина, яка виводить токсини. А ще розповідають, чого їсти не бажано. Жирное, жареное мясо, например, рыбу заменить на более полупостную и приготовленную, скажем, таким более простым способом. Это может быть запечь в духовке, это может быть мультиварка, пароварка, какие-то духовые варианты, просто вареные продукты. Можно вообще на время исключить мясо. Також фахівці зазначають, необхідно обмежити вживання кави, а от воду пити обов'язково. Начать пить больше воды, 2-2,5 литра воды. И здесь очень важно, чтобы утро начиналось всегда с 1-2 стаканов теплой воды. Не с кофе, не с завтрака, а именно с воды. Это поможет организму освободиться от накопившихся, скажем так, остатков непереваренной пищи, каких-то токсинов, алкоголя и так далее. Самі запоріжці зазначають, порад фахівців намагаються дотримуватись і діляться власними методами боротьби із зайвими кілограмами. В таку чудову погоду треба вибігати на пробіжку, займатися зранку руханкою та робити фізичні справи легкі та все. Апельсини більше, ананас можна купити, апельсин, лимон з чаєм пити, менше жирного, да? Сала теж менше, рибку кушати. Ще однією складовою здоров'я та відмінної фізичної форми є гарний настрій та повноцінний сон. Яна Потоцька, Юрій Поворознюк, телеканал Z.